кримських татар подвійне свято. З початком Рамадану відновив ефірне мовлення АТR. Його можна подивитись в Криму через супутник. Сам же телеканал розташовується в Києві. Так, канал АТР прощався з глядачами. Російська Федерація не продовжила ліцензію цьому кримсько-татарському медіахолдингу. Він припинив мовлення на півострові з 1 квітня та пообіцяв повернутися. Ми знаємо, що повернемося. Ми завжди повернемося. І скажемо тоді всім вам. Селям алейкум. Обіцяне втілили за 2,5 місяці. Це відео з місця роботи кримсько-татарського каналу вже в Києві. Ми починаємо тут стартап заново з тими людьми, які сюди переїхали, ті люди, які тут вже живуть. Канал знову з'явився в ефірі. Кримчанам він доступний через супутник. Журналісти просять не називати їхніх прізвищ і не показувати облич. Бояться переслідувань на малій батьківщині. У новій студії розповідають про АТР. Ми були топ-каналом Криму. И нас смотрели не только крымские татары. Логотип у нас напоминает тамгу, это символ крымских татар. АТР для кримчан – більше, ніж телебачення, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Канал став джерелом культурного і релігійного відродження для татар. Чубаров розказує, як на повернення АТР чекали у Криму. Молода дівчина, вона пише на своїй фейсбук-сторінці таке, що вже з'явилася таблиця, хоча до програми ще 2,5 години. Але мама сидить вже біля телевізору і чекає, коли почнеться мовлення. Окрім власних програм, колектив АТР дублює кримсько-татарською мовою фільми та мультики для свого дитячого каналу «Лале», що в перекладі означає «тюльпан». Амма, і дамет мігі колом потерли мій. Василина Думан, Валентина Бречко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.